Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. Спортивний майданчик відремонтували біля фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив». Тепер вихованці спортивних секцій зможуть займатися хокеєм, а влітку – тренуватись на роликах. Одним із перших випробували новий майданчик на міцність вихованці секції боксу. Боксер Максим Білейчук вправно їздить на роликах та й на ковзанах, не пасе задніх. Каже, полюбляє грати у хокей. А тепер, завдяки відремонтованому спортивному майданчикові біля спортивного клубу «Локомотив», вдосконалюватись в улюбленій грі буде значно легше, каже хлопець. Ти можеш кататись, як і зимою на коньках, і літом на роликах. Ти не тільки бокс розвиваєш, ти розвиваєш багато видів спорту. Заслужений тренер України Іван Данилишин пригадує, понад 20 років тому у фізкультурно-спортивному клубі «Локомотив» усіляко підтримували хокей. На той час це був один з найпопулярніших видів спорту. Тоді й розпочав діяти хокейний майданчик. Було зроблено ні без основи, без нічого, було покриття асфальтове, воно вже повністю прийшло, було в неякість була. І ми повністю перерили по всіх технологіях, зробили оцей нову площадку. Останніми роками майданчик та його покриття були непридатними для будь-яких занять та видів спорту. Тому прийняли рішення – майданчик потрібно негайно відновити. Ще у 2014 році «Укрзалізниця», адже ФСК «Локомотив» саме у їхньому підпорядкуванні, виділила з бюджету близько півмільйона гривень. Це половина суми, яку витратили сьогодні на відновлення майданчика. Площа майданчика – понад 1000 квадратних метрів, а загалом вартувала реконструкція близько мільйона гривень. Інша частина суми – кошти меценатів. Зокрема, вдалося відновити покриття завдяки сприянню Коломийської федерації боксу та заслуженого тренера Івана Данилишина. Тепер тут зможуть кататись на роликах та ковзанах не лише вихованці спортивних секцій, які діють у «Локомотиві». Любі бажаючі з міста будуть приходити і на спеціалізованому цьому майданчику проводити собі тренування, кататись на коньках різного віку. Реконструкція зайняла усього 2 дні, продовжує Іван Данилишин. Усе виконала фірма ПБС, яка виграла тендер. Повністю зроблено по всіх технологіях. Мілкозернистий такий асфальт, де після цього ми ще можемо покривати його спеціальною резиною. Окрім відновлення самого покриття, зробили реконструкцію освітлення, а в перспективі сподіваються встановити на майданчику спеціальне покриття.